Вітаю вас в етері «Житомир. Тема дня». Говоримо сьогодні про другий етап реформи децентралізації, а саме укрупнення районів. Щоб виглядачі розуміли, в області має стати 4 райони – Житомирський, Бердичівський, Коростенський та Новоград-Волинський. Як все відбудеться та для чого, говоримо сьогодні з нашими гостями. Це Іван Кохан, Коростишівський міський голова, доброго вечора, та Василь Неомержицький, директор Житомирського центру місцевого самоврядування. Вітаю також вас. Дякую, що прийшли. Давайте почнемо. Власне, на початок хочу попросити режисерів показати карту, яку ми підготували, там, де відмінрегіон буду пропозиції, як саме будуть виглядати ці регіони. Будь ласка, дайте їх нам в ефір. Да, ось ви бачите карту, та не знаю, наскільки видно, але синіми лініями, як ви бачите, це визначено от оці межі районів, про які я 4 говорив. І от, пане Василю, до вас перше питання. Розкажіть детальніше про саме оце поняття укрупнення, більш такими простими словами. Насамперед, мабуть, коли ми почали говорити за другий етап реформи, це не тільки укрупнення реформи, укрупнення районів, це і базовий рівень, об'єднані територіальні громади. Насамперед, що таке сьогодні ми говоримо про другий етап реформи? Це насамперед закінчення реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади до місцевих виборів. Так, тобто, виходить, що у нас перший етап ще якби не завершився. Наш перший етап закінчився. Тобто на сьогоднішній день ми маємо насамперед об'єднані територіальні громади. Зараз, якщо ми беремо меж Україну, цих громад більше 900. Якщо беремо Житомирську область, у нас зараз створено 57 об'єднаних територіальних громад. Із них 55 вже діють. По перспективному плану у нас 66 об'єднаних територіальних громад. Тобто нам залишилось зовсім небагато об'єднаних територіальних громад. Тобто, давайте так, щоб ми зрозуміли. Отже, про ті райони, що я говорив, їх 4 по плану, і 60 має бути об'єднаних громад. 6 об'єднаних територіальних громад згідно перспективного плану. Але коли ми сьогодні говоримо про закон про добровільне об'єднання відбувається надалі. Тобто громади можуть на даний період часу ще робити довільне об'єднання. Угу. Не то, що по перспективному плану, тоді вносяться зміни. Але що я хотів би сказати, що насамперед ми маємо говорити про базовий рівень, це об'єднані територіальні громади. Для того, щоб закінчити реформу місцевого самоврядування та територіальної організації влади, мають бути створені об'єднані територіальні громади, котрі охоплюють всю територію України. Далі ми вже говоримо тоді за другий рівень, тобто субрегіональне укрупнення районів. І дійсно в нас в області є вже бачення, напрацювання, моделювання адмінтерустрою укрупнення районів, тобто їх 4. 4. Власне, чому саме 4 райони? Ну, на сьогоднішній день вже розроблені теж методичні рекомендації. І насамперед ми говоримо про компактність насамперед і визначення центрів у цих районів. Насамперед, міста, центри цих укрупних районів мають мати не менше 50 тисяч населення. Раз. Друге питання – це доступність до крайніх населених пунктів. Це по дорогах з твердим покриттям до 60 кілометрів. І кількість населення в цих районах має бути від 150 до 800 тисяч. Тобто виходить 4 райони і буде 4 центри в Новограді-Волинському, Житомирі, Бердичеві та Коростені. Так, так. Так, от іменно це компактні райони, і розробили вже певне моделювання, але це чисто пропозиції. На сьогоднішній день перед тим, дійсно, як змоделювати на обласному рівні от субрегіональний рівень, да, і об'єднані територіальні громади, створена при обласній державній адміністрації робоча група, де входять голови, в робочу групу входять і голови об'єднаних територіальних громад, голови районних державних адміністрацій, районних рад, представників територіальних органів виконавчої влади. Тобто засідання робочої групи ще не відбувалося. Має відбутися консультації експертного середовища, спеціалістів, урядовців, іменно з місцевими посадовцями. До речі, тоді відразу питання, чи може їх кількість цих районів змінитись? Адже ми знову ж те, що говорив на початку, це пропозиції Мінрегіону. А в області, можливо, є інше бачення? Може бути, але насамперед доцільність збільшення районів. Тобто, які функції насамперед будуть виконувати ці райони. Насамперед, всі повноваження, ресурси і фінанси, ну всі ресурси переходять і повноваження, в тому числі, на об'єднані територіальні громади. Функції уже укрупних районів, там набагато, вони знівельовані. Насамперед, це, коли ми говоримо, тим паче райони, це прерогатива створення їх, насамперед, або формування Верховної Ради.
це не добровільність, як у нас об'єднані територіальні громади формуються на засадах добровільності, хто як бачить і так далі, то тут чисто бачення вже держави, тобто Кабінету міністрів, і потім приймається закон, насамперед, про адмінтерустрій території України Верховною Радою. Ну, ви говорили, про 50 тисяч, тобто Коростишівського району, там, чи Малинська, ми не побачимо. Він не потрібен, тому що буде вже певні функції. Всі функції, дійсно, ще раз повторюю, переходять на об'єднані територіальні громади, а там залишаються тільки, насамперед, наглядові функції. Тобто, за наглядові функції, префект там, чи голова адміністрації. Це ми трошки пізніше поговоримо. Власне, давайте до пана Івана. Скажіть, ваш район, так, є один із двох в області, як я знаю, які повністю об'єдналися в громади. Власне, Коростишівська ОТГ є одна з трьох, які є в районі. Більшість. Да, якраз. Сьогодні Харитонівська сільська рада утворила свою і Шахоростівецька свою об'єднану територіальну громаду, а Старосілецька ще не зробила цього процесу, пройшла. Більшість, 3/4 населення району в об'єднанні Коростишівської громади. Майже. То скажіть, будь ласка, чи ви вже готові до укрупнення та що думають у вашій громаді з приводу от цього, про що ми говоримо? Я хотів би, в першу чергу, щоб ми відійшли від розбалансованості органів влади. Тобто, на сьогодні РДА, районні ради, об'єднані територіальні громади зачасту, як правило, дублюють один одного. В чому якісь є компоненти змагальності, не завжди ця змагальність на користь. І тому наявність таких моментів не на користь розвитку держави і відповідно процесу децентралізації. Угу. Я зрозумів, але повторюсь, що думають ваші громади? Ви консультуєтесь, вони за власне об'єднання, зрозуміло, 2/3 укрупнення, там є. Укрупнення – це в першу чергу ліквідація того мінуса в децентралізації, який утворився і який спостерігається. Це велика армія чиновників, виконавців. Надто велика. І от з приводу цього… Добавлю, Іван Михайлович, от дійсно, коли вже… От конкретний приклад – Коростишівський район. Є діюча громада Коростишівська, Харитонівська, відбулися вибори 30 червня, і Старосілецька вже чекає призначення перших виборів. Подання знаходиться в Центральній виборчій комісії. На сьогоднішній день вже дійсно більшість 2/3 є в об'єднанні, так, які функції тепер державної адміністрації, районної ради. Тобто вони займаються вже дійсно дублюванням функцій міської ради, так, насамперед. І коли ми знову говоримо… Тобто, щоб зрозуміли, глядачі, ми говоримо про Коростишівську районну державну адміністрацію. Та й не тільки про Коростишівську. Це характерно. То тут, наприклад, 2/3 охоплено об'єднання. Якщо ми беремо Народицький район, там один район, одна громада. Тобто громада охоплює весь район. Які функції районної державної адміністрації, які функції районної ради? Далі, коли ми говоримо за витрачання державних коштів, так дивіться, на сьогоднішній день на утримання районних державних адміністрацій, взагалі місцевих адміністрацій, в бюджеті 2019 року закладено 6,4 мільярда гривень. Угу. Далі, коли ми говоримо за виконання делегованих повноважень районними радами, так, то ще районний бюджет виділяє так само районні державні адміністрації. Далі, на утримання приблизно районної ради, апарату районної ради, 2 мільйони в рік дето. І от рахуйте, які кошти виходять просто так. Коли, при тому всьому, що об'єднані територіальні громади взяли на себе всі повноваження, всі функції, а там в районних державних адміністраціях залишається соціальний захист, там мобілізація, так, от, наприклад. Субвенції, знову ж, субвенції ні. Субвенції вже проходять, вже як так, правило, через об'єднані територіальні громади, а тільки от на утримання тих сільських рад, наприклад, котрі залишилися на об'єднанні. Тобто функції взагалі ніякої немає. Послуги, да? От і все. І за чого, чим швидше відбудеться реформа, чим більше швидше ми закінчимо, тим і вивільняться спеціалісти районних державних адміністрацій, тому що вони теж хороші спеціалісти, але в громади не йдуть працювати, вони ще залишаються працювати, тому що зарплата йде, і люди собі сидять. Так от, до пана Івана, в розрізі цієї теми, яку ми підняли, як ми ж зрозуміли, Коростишівська районна державна адміністрація. Власне, інші там органи влади, по суті, як ми вже зрозуміли, дублюють ваші повноваження, тобто те, чим займається ОТГ. Виділяються в них кошти, хоча взагалом вже, як я розумію, вона не потрібна. Як ви уживаєтесь зараз разом? Нам потрібно вживатися, тому що любі наші непорозуміння, вони відображаються на життєдіяльності громади. І тому при певних непорозуміннях, при певних порадах наших
міні-ОТГ, коли на бувшому на терені бувшого району 3-4 громади, і замість одного відділу освіти 3-4 відділи освіти, 3-4 відділи культури, і пішов парад цих дублювань. Оце вже проблема. І досить часто районна державна адміністрація виступає в ролі збирача території, будемо так казати, в нормальному плані цьому, щоб зменшити кількість цих громад. Тому що громади створюються, якщо вони не приєднуються до міста, вони певні мають компенсаторні фінансові можливості. І коли якась громада, маючи певні кар'єри, певні бюджетоутворюючі підприємства, це не тільки в нас, вузько об'єднується, вона залишає без цих компенсаторних можливостей інші сільські ради, які не досить спроможні, але їх треба утримувати, потрібно утримувати. Оце є проблема. Далі про проблеми. Чого не вистачає вам для ефективної роботи? От з приводу реформи конкретно. Є проблема виконання, є проблема виконання власних і делегованих повноважень. Є проблема несуб'єктивного розподілу Державного фонду регіонального розвитку. Є проблема додаткової дотації. Це не тільки, це загальна проблема держави України. Ось така є проблема. Ну, що ми говоримо, окей, це все, що стосується от цього першої цієї хвилі, так? Так, ми побачили всі такі добрі сторони і всі те, що заважає працювати. Інших немає. Поки, от по самому. Багато про що можна говорити, але в основному так. А з приводу фінансів, якщо говорити теперішнього вже ну майже народного депутата, голову фракції «Слуги народу», яка перемогла, та це пана Разумкова, який сказав, що ну що часто громади неправильно поводяться з бюджетом, що особливо там та що вони кладуть, наприклад, кошти, які їм приходять на рахунки, і потім це є приводом для певних маніпуляцій і корупційних ризиків. Власне, що скажете з приводу цього? Тому що він говориться в розрізі, чи наскільки ефективна реформа децентралізації. От він вказав цей пункт, що тут просідають, нібито ОТГ. Ну і там інші. Я б не говорив би про одне обличчя об'єднаних територіальних громад. Є надспроможні громади, є громади на межі, і ще раз повертаючись до виконання власних і делегованих повноважень, і тоді починається різниця. Коли мікрогромада, яка Оліївка, у якої Кромберг і Шуберт, і інша громада, де нема такого бюджету творчого підприємства, важко суперничати. І коли ще на додаток малий відсоток Державного фонду регіонального розвитку, коли навантажують на перевізника делеговані повноваження, певні пільги, лікарня, територіальний центр. До речі, субвенція з приводу там освіти, я знаю, там ПТУ, там це ще лягло чи ні? Ну, це ще поки ні. Це ще поки ні. Про це треба говорити. Якщо говорили на рахунок, що на депозити кладуться кошти, то був прийнятий теж закон, щоб заборонити класне вложити на депозити, але тут ну, це питання дискусійне свого роду. Не так, дискусійне. Але саме головне розуміти, в чому суть. Сьогодні, коли громади отримали фінанси, не кожна громада має можливості їх ефективно використати. Куди їх використати? Насамперед це на розвиткові проекти. А на сьогоднішній день, коли ми говоримо за брак кадрів, особливо невеличких, маленьких громадах. Так, Коростишівська – це міська велика громада, і є людський потенціал насамперед, кадровий потенціал, а в невеликих громадах немає проєктних менеджерів. І тобто там оці кошти використовуються на латання дир, будемо говорити. Тому що для того, щоб їх ефективно використати, потрібно дійсно, щоб спеціалісти, проєктні менеджери розробили цікавий проєкт, і цей проєкт, щоб потім надавав ну, певні ну, надходження додаткові свого тоді роду. Тоді питання, чи готові ми тоді до наступної частина реформи при таких певних проблемах. Реформа місцевого середування, якщо ми говоримо, почалася в 2014 році, 5 років. Громади почали створюватися в 15-му. Тобто в 16-му вони вже прийшли на прямі міжбюджетні відносини. Тобто повних 3 роки тільки працюють громади. Деякі 2 роки, деякі 1 рік. Деякі тільки ось півроку працюють. Тут ще, і дійсно вже показують сьогодні колосальні, серйозні результати. Ми робимо дійсно правильно. А що мається на увазі перший етап реформи, коли ми говоримо, що дійсно більша частина території, вже будемо говорити, Житомирська область, Житомирська Витрицина. Да, одна з лідерів так, з приводу об'єднаних громад. І так само Україна, взагалі територія України охоплена великою кількістю об'єднаних територіальних громад. Ми говоримо от за ці етапи реформи. А навчання насамперед спеціалістів, вони сьогодні отримують дійсно колосальні знання і в центрі розвитку місцевого середування, і в інших програмах та далі підтримку. Я вас це почув. Добре. Гаразд, пане Василю, чому, коли точніше, перепрошую, укрупнення чи створення 4 районів стане повністю можливим? Насамперед, сьогодні
є колосальні такі от прекрасні умови, так, коли вже ми знаємо, що нова створена, тобто вже відбулися вибори, і на сьогоднішній день ми говоримо, що вже буде монобільшість в Верховній Раді від «Слуги народу». Сьогодні є колосальні можливості. Це, ну, такого ми ніколи не відчували, щоб Верховна Рада нова дуже швидко почала приймати закони, ті, що стосуються реформ місцевого середування та територіальної організації влади, взагалі системних реформ і секторальних, це і охорона здоров'я, це і освіта, це і реформа суду, які перешкоди зареснують. А справа в тому, чому в нас відбувалися таке уповільнення свого етапу. Роду, тому що Верховна Рада не приймала дуже багато законів. Так от для того, щоб швидше... Назві хоча б основні перешкоди реальні, які от ми зараз... Ми працюємо по постанові Кабінету міністрів. Так. У нас немає законодавчої основи продовження децентралізації. Якщо взяти навіть передачу земель, що об'єднані територіальні громади 44 у нас ключова, отримали землі в управління, комунальну власність, так? Законопроєкт давно знаходиться в Верховній Раді, він не приймається. А через постанову Кабміна надали землі. Так от, сьогодні 12, як мінімум, законопроєктів знаходяться в Верховній Раді. То, що стосується децентралізації, не приймаються. Перша справа, от коли почне працювати Верховна Рада, нова, нововибрана Верховна Рада, вони першим ділом мають прийняти закон про засади адміністративно-територіального устрою. Тобто, надають механізм або бачення, як має відбуватися адміністрація. Адмінтерустрій. Далі, після цього, на кожну область має прийнятися знову ж закон про адмінтерустрій. Тобто, де мають скільки бути громад, і оці райони затвердити. Далі, коли ми говоримо, щоб... Тобто, я зрозумів, ну, а якщо не будуть в найближчому часі, та, ми розуміємо, що реформа має там до 2020-го там, кінця, та, вона має завершитись, в принципі, повністю. Якщо не будуть прийняті от зараз, та, власне, ці закони, чи є загроза того, що, наприклад, ці наступні етапи не будуть взагалі впроваджені? Якщо Верховна Рада буде зволікати з прийняття оцих основних законів, що стосується децентралізації влади, так, тоді реформа розтягнеться надовго. Але якщо ми знову беремо кандидатів ще на даний період часу от, від «Слуги народу», якщо ми говоримо... Вже не кандидати, вони вже в принципі... Ну, ще немає офіційних, ну, офіційних оприлюднень і так далі. Добре, давайте офіційно. Так, ми по закону говоримо, так далі. Ми знаємо, що пройшли там по округах і так далі, але після оприлюднення ми вже будемо тоді конкретно знати дійсно, хто прийшов і так далі. Зрозуміло. Так от, представники від «Слуги народу», так, і от буквально вчора був брифінг керівника Офісу Президента, де він чітко на брифінгу сказав, що перед місцевими виборами має спочатку закінчитися реформа місцевого середування та територіальної організації влади. І тобто оцим своїм таким посилом він вже сказав суспільству, що закони ці будуть дійсно прийняті Верховною Радою новою. І ми всі на це надіємося, як і голови об'єднаних громад. Давайте ще поговоримо на кінець. Та, я будем теж сподіватися. Побачимо різні думки, говорять зі штабу партії, яка перемоглась, формує більшість. Але, власне, коротко, будь ласка, розкажіть, от, наприклад, проходить другий етап, створюються 4 райони, 60 ОТГ об'єднаних громад, власне. Що далі? Далі громади працюють. Громади далі працюють своїми повноваженнями і так далі. Далі, якщо ми говоримо про укрупнені райони, тут ще треба говорити про зміни до Конституції, щоб закріпити в Конституції реформу децентралізації, щоб не було зворотнього шляху, не було отих ручних управлінь, що ми говоримо по ДФРРу, там, про соціально-економічну розвитку, що депутатські ці... Деловні повноваження, в першу чергу, от в чому суть. Дійсно, тут треба прийняти ще закон про місцеве середування, зробити зміни, про місцеві державні адміністрації. Дійсно, зміни в Конституції – це, ну, теж складний шлях свого роду, тому що має бути конституційна більшість при прийнятті змін до Конституції і так далі. Тобто, низка законів має бути прийнята. Тобто, роботи... І насамперед введення посади префекта от у цих укрупнених районах, котрі мають... Я думаю, мають... вже знають, але давайте все-таки для глядачів пояснимо, що префект – це людина, яка буде от керувати цими районами, про які ми говоримо. Та? І ще буде обласний, який буде керувати вже... Це так по-простому. По-простому так, тут вже не буде керівництва, розумієте? Якщо ми говоримо... Він керувати, буде декілька префектів в районі. Да. В районі буде декілька префектів. Вони будуть контролювати, щоб місцеві ОТГ виконували законодавство, правильно? Так, оце саме головне його функція, наглядові функції. Вже він не керувати, буде, а так, просто так, наглядати. Дійсно, наглядати за прийняттям рішень органів місцевого середування, чи відповідають вони Конституції, чи відповідають вони іншим законодавчим актам. І ще немаловажливо, за це мало хто ще говорить, це координація
між територіальними органами виконавчої влади, пенсійним, там, податковою службою, поліцією, ну, якимись інспекціями і так далі. Тому що на сьогоднішній день, коли ми беремо, так, то, що Іван Михайлович говорив, розбалансованість влади сьогодні. Сьогодні територіальні органи влади на місцях працюють по своїм вертикалям, і районна державна адміністрація взагалі не впливає на прийняття там певних їх рішень. То от префект, на нього будуть покладені повноваження координувати їхні от дії. І дуже важливо, і знову, якщо на сьогоднішній день ми говоримо за ці ж пенсійне, там, податкова, прокуратура, окружні суди, вони розкидані по всім районам, будемо говорити. І от для того, щоб людина отримала якусь послугу, от на цьому рівні, вже державному будемо говорити, вона їде, наприклад, до податкового один район, якщо судові справи, якісь інші райони, якщо звернення до прокуратури, третій. Це зрозуміло, от. Так. Можна багато чого говорити, там багато функцій. Будемо сподіватися, що такий другий етап він піде, і, власне, ми тоді можемо більш детальніше поговорити про роботу самих керівників, спостерігачів, власне, від адміністрації чи від Офісу Президента. Але от щодо місцевих виборів, це питання до вас обох, можливо, з пана Івана. Ви вже про це казали, що в партії «Слуги народу» і в Офісі Президента вже говорять про ці місцеві вибори, що вони про позачергові, давайте так, місцеві вибори, які неможливі без реформи децентралізації. Скажіть, як ви гадаєте, чи можливі ці дочасні вибори, бо питання не знято, і важливіше, чи вплинуть вони на реформу об'єднаних громад? Будь ласка. Я хотів би ще згадати форум муніципальний, який відбувся в Одесі, і в кулуарах форуму досить настійливо звучало, що відбулася централізація повноважень і децентралізація відповідальності. Тому, ще раз кажу, укруплення і уніфікація влади, коли розбалансований зникне, відповідно, це буде на користь. І по виборам. По виборам. В першу чергу, забрати розбалансовані влади. Якщо це залишиться, ну, навіщо проводити доторкові? Хоча, можливо, все. Якщо в один період і вибори, і об'єднання, ну, наскільки це можливо? Ну, це вплине, як ви вважаєте, на реформу? Може це якось вплинути? Вважаючи, що деяких голів ОТГ там чогось були нещодавно вибори у нас, в принципі. Якщо, тобто люди ще не відпрацювали. Якщо 10 мільйонів живе. Якщо не напрацьовані будуть результати, якась взаємодія в об'єднаних територіальних громадах, будуть складнощі і певні непорозуміння, певні незнання щодо цього процесу. Насамперед, для призначення позачергових місцевих виборів немає юридичних підстав, правових підстав насамперед. Якщо ми говоримо за вибори дочасні або позачергові, будемо говорити, місцеві, так, то вони призначаються насамперед там, де відсутні голова певної ради, сільської, селищної, міської, або по якимось причинам відсутня рада. От тоді в локальних певних радах, наприклад, відбуваються ці вибори. Приклад у нас по Житомирській області. Чуднів, нема міського голови, помер. От там можуть призначити позачергові вибори міського голови, Оліївка в тому числі. Якщо, наприклад, якась розпущена рада певної якоїсь сільської чи міської, от там може бути. Тепер це зрозуміло, дивіться, так. Ні. Але ви розумієте, що ніхто не очікує вибори позачергові і президента, і все інше, але вони такі відбулись, ми розуміємо, це що вони можуть у Верховній бути. Раді Конституційний суд прийняв рішення, що це відбулося все правильно. Ми з Конституційним судом обговорити не будемо. Так от, для того, щоб провести... Що прийме рішення, що і це законно. Ні, дивіться, для того, щоб провести позачергові вибори місцеві, потрібно закінчити дійсно реформу місцевого середування. Тоді буде мотиви. Ну, Івіма, так, я це зрозумів, і, в принципі, в офісі про це говорять, хоча і вони ж і запускають ці позачергові вибори. Давайте будемо чесні. Реальна наявність РДА, районних рад і ОТГ, ну, це фактично унеможливлює нормальну роботу. Тут не можна працювати в таких умовах. Як ну, якщо будуть вибори, уявімо, позачергові... Воно законсервує ту ситуацію, як далі працювати. Ось я хотів почути. Тобто, воно ж законсервує, по суті, реформу про другий етап можна забути, так чи ні? Так ми поговорили саме початку, що має закінчитися реформа місцевого середування та територіальна реалізація влади. Все. Якщо це не буде зроблено, тоді це дійсно ми продовжуємо реформу ще на 5 років, тобто заморожуємо, а то й більше. Ні. Дякую, сподіваюся, вас почують. Дякую за ваші думки, дякую, що прийшли до нас. Власне, нагадаю, гостями ефіру були Іван Кохан, Коростишівський міський голова. Дякую. Василь Немержицький, директор Житомирського центру місцевого самоврядування. Дякую, Іван. А вам, глядачі, нагадаю, що ми говорили про другий етап реформи децентралізації, саме укрупнення районів. Тобто має бути у нас 4 стати, точніше 4 райони. Житомирський, Бердичівський, Коростенський та Новоград-Волинський. Власне, якщо Верховна Рада прийме відповідне законодавство, сподіваємося, що це буде вже в найближчому часі. Якщо ж ні, ну тоді, як говорили мої гості, це певно заморожиться. Сподіваємося, цього не станеться. Власне, на цьому все. Залишайтесь з нами і побачимось.